Привіт всім, на мікрофоні Фагот, танок на Майдані Конго. З Дніпром є трохи хороших, ніжних асоціацій, тому що фестиваль 99-го року «Червона рута» відбувався в Дніпрі. Прекрасні місця і такі хороші спогади, яскравий, я пам'ятаю точно, прекрасний острів Монастирський, на котрий йде канаточка. От що точно я хочу зробити, це після перемоги повернутися в Дніпро і прокатитися на канатній дорозі з материка, з берега на Монастирський острів. Думаю, ми це зробимо разом весело, красиво та натхненно. Зібрали з хлопцями свій топ-пісень для всіх, хто сумує за Дніпром.